Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопільський центральний міський ринок та віп-маркет в мікрорайоні Бронятин відзавтра закриють на карантин. Неохлором дезінфікують зупинки громадського транспорту, перехрестя доріг та автошляхи в Тернополі. За перевезення більш ніж 10 пасажирів у громадському транспорті Тернополя під час карантину водіїв можуть оштрафувати. Чи дотримуються вони вимог – дивіться далі. Центральний міський ринок та віп-маркет в мікрорайоні Пронятин відзавтра закривають на карантин. Про це сьогодні повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Після того, як 17 березня в тернопільській громаді ввели карантин, на цих двох ринках дозволили продавати продукти. Рішення закрити ці ринки прийняв міський штаб боротьби з коронавірусом за рекомендаціями Держпродспоживслужби. Чи дотримувалися сьогодні профілактичних заходів під час карантину продавці центрального ринку, дізнавалася Діана Ярошенко. Це перехрестя вулиць митрополита Шептицького та Живова. Раніше тут вели стихійну торгівлю м'ясом, молоком, овочами та фруктами. Кіоски, де продавали одяг, дитячі іграшки та ремонтували телефони, зачинені. В першому ряду ринку з боку автостанції жінка продає сигарети. Або вже йду додому. Ой, не це, я вже йду додому. А це м'ясний зал. Продавчиня Леся Павлюк з села Залісті з Бараського району розповіла, яких вимог карантину дотримується. В рукавичках, у масках, на відстані стоїмо до 2 метрів один від другого. Людмила та Руслан – олійники з села Озерна Теребовлянського району. Вони купують продукти на другому поверсі ринку. Кругом все пусто, аптеках масок немає і самі стараємося так закритися. Завідувач лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Держпродспоживслужби Євген Сенчак розповів, які магазини працюють на ринку. Перш за все, промислова група, як ви бачите, взагалі не працює. Як ринок працює тільки це торгівля м'ясом і наверху м'ясними продуктами. Ну, ще хліб працював, але бачу, нема торгівлі, вони також закриваються, там один кіос залишається торгувати. А практично все, що навкруг, все то, все закрито. Як стежать працівники Держпродспоживслужби за дотриманням карантину на ринках Тернопільщини, розповіла речниця цієї служби Наталія Гресько. Комісійно в складі міської ради, в складі поліції і фахівці Держпродспоживслужби поділилися по об'єктах, але фактично по всій області ми ходимо і зараз поки що проводимо таку, надаємо консультаційні послуги, проводимо роз'яснювальну роботу, розказуємо, як робити. Якщо ви бачите, що в магазинах не дотримуються цих правил, немає розмітки, покупці між собою скупчуються, тому радимо звертатися на гарячу лінію міської ради, Держпродспоживслужби, поліції, тобто, щоб десь трошечки врегулювати. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За минулу добу поліцейські перевірили понад 1500 ринків, закладів харчування та торгових точок області та розповіли працівникам, як дотримуватися карантину, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, припинили роботу 536 закладів торгівлі та харчування. У Тернополі на вулиці Злуки поліцейські затримали жінку, яка продавала захисні маски з рук. Про це повідомив старший інспектор Тернопільського відділу поліції Андрій Груб'як. За його словами, на тернополянку склали адмінпротокол за частиною 2 статті 160 Кодексу України про адміністративні порушення. Це торгівля з рук у невстановлених місцях. За це передбачений штраф від 102 до 255 гривень. Продавчиня розповіла, де взяла ці маски. Дав мені людина, щоб я продавала її. З цією людиною ви де познайомились? В Фейсбуці. Він запропонував на заробітку? Так, за 5 годин 250 гривень. Яка вартість однієї маски? 90 гривень. Зупинки громадського транспорту, перехрестя доріг та автошляхи в Тернополі один раз в день дезінфікують неохлором. Про це новинам повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. За його словами, проводитимуть таку дезінфекцію дві організації. Більше розповість Тарас Бурак. Це зупинка громадського транспорту на вулиці Миру в Тернополі. Начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський розповів, наразі дезінфікують зупинки громадського транспорту і перехрестя доріг у Тернополі один раз на добу.
Спочатку ми поливаємо простою водою, за ним йде машина, яка спеціально заповнена сумішю, це суміш солі і неохлору. Фактично це йде повне знезараження території. Правда, вулиці ми проходимо більш швидше, тому що тут не треба особливо концентрованого такої роботи. А особливо багато ми робимо на перехрестях, тому що тут скупчується багато людей, багато транспорту, тому звернули увагу, що машина приїхала декілька разів. Не один раз, а декілька разів, щоб був ефект максимальний. І так по кожному перехресті, по кожній вулиці щодня. Зараз багато пилюки. Коронавірус має властивість бути де завгодно. Пилюка піднімається, і ви можете просто бути заражені від цих речей, які ніколи не сподіваєтесь. Тому треба це все злити. Так, не заразити. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про дезінфекцію зупинок громадського транспорту, кажуть. Сказати відразу, що буде ефективно, ні. Але попередження якесь, воно дасть свій результат все-таки. Позитивно. Що маємо, то маємо, що Господь дасть, то буде. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, неохлор, яким обробляють зупинки громадського транспорту, не шкодить людям. З огляду не тільки на проблему коронавірусної інфекції, а й на проблему туберкульозу, грибкових захворювань, ВІЛ-інфекції, я думаю, що на загал це корисна справа. Взагалі для дезінфектантів є такі критерії – ефективність і безпечність. Всі хлорні препарати, хлормісні препарати, вони як ефективні, так і безпечні. Я нагадаю, що питну воду знезаражують рідким хлором. П'ємо цю воду. Тому ті концентрації, які використовуються для дезінфекції обладнання на зупинках, вони є абсолютно безпечними. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський каже, такі заходи запровадили для уникнення поширення коронавірусу в Тернополі. Їх проводитимуть до закінчення карантину. Сьогодні працівники приватного підприємства, яке проводить дезінфекцію приміщень, дезінфікували біохлором приміщення Тернопільського відділу поліції. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, таке рішення прийняли на засіданні міського штабу з протидії коронавірусу та затвердили на сесії міськради. На закупівлю розчину для дезінфекції установ та житлових будинків Тернополя виконавчий комітет міськради виділив 300 тисяч гривень. Це Тернопільський відділ поліції. Двоє працівників підприємства, яке проводить дезінфекцію приміщень, готують розчин для дезінфекції. Отакий розчин є, його розводиться три ковпачки такого розчину на 10 літрів води для дезінфекції приміщень від коронавірусу. Є от спеціальні оприскувачі, цим оприскувачем ми проводимо дезінфекцію. Розпочинають дезінфекцію з чергової частини. Працівник у захисному костюмі знезаражує приміщення розчином біохлору. У ході проведення дезінфекції приміщення пошкоджено документи не було, також техніка залишилась справною, працюємо в звичному режимі. Далі розпилюють біохлор у коридорі та інших приміщеннях. В тестовому режимі такому показали, як це проводити дезінфекцію. Передали їм один балончик з дезрозчином, для того, щоб вони могли окропити місця дотику ручки, двері і так далі. І передали їм оцей весь комплект для того, щоб вони могли вже самостійно подальше собі дезінфікувати всі місця. Директор приватного підприємства, яке дезінфікувало приміщення відділу поліції, Михайло Дереворіс, каже, що для дезінфекції вони використали 10-літрову банку біохлору. За його словами, це коштує 300 гривень. Закупили вони 60 банок. Придбали його в медтехніці і застосовуємо в своїх будинках так само для дезінфекції. Ми придбали за свої кошти, але міська рада прийняла рішення на виконавчому комітеті про те, що ці кошти будуть компенсовані всім підприємствам, які цим займаються. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні працівники цього підприємства продезінфікували біохлором приміщення патрульної поліції. На це використали 10 літрів біохлору, повідомив директор підприємства Михайло Дереворіс.
У Тернополі поліцейські перевіряли, скільки пасажирів їздять у громадському транспорті. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, стежити, щоб в маршрутках і тролейбусах міста було не більше 10 пасажирів, мають водії. Наша знімальна група побувала на зупинках на вулицях Шептицького та Живова та запитала водіїв, чи дотримуються вони вимог карантину. На зупинку на вулиці Шептицького приїхав 8-й тролейбус. Кондуктор Сергій Савчук каже, пасажирів рахує на кожній зупинці. Обов'язково 10 пасажирів, не більше. Завчасно попереджаю, хто виходить, хто заходить. А це зупинка центральний міський ринок. Тернополянка Анна Макар каже, на автобус, якому менше 10 пасажирів, чекає близько 5 хвилин. Розповіла, чи дотримується вимог карантину. Маски ще немає, бо заходила в аптеку, не купила, бо не було. Але куплю. І буду старатися дотриматися, звичайно. Так. Водій, який їздить за 22-м маршрутом, Всеволод Мореняк каже, більше 10 пасажирів автобус не впускає. Я рахую, що життя головніше, чим гроші. Розумієте, якщо треба, то треба. І треба зробити так, щоб цей вірус пропав. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За перевезення більш ніж 10 осіб в громадському транспорті під час карантину патрульні можуть оштрафувати на суму від 17 до 30 тисяч гривень, каже речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, зараз водіїв не штрафують, а розповідають про обмежувальні заходи. Нагадаю, рішення ввести карантин, щоб запобігти поширенню коронавірусу в Україні, Кабмін прийняв 11 березня. 12 березня воно вступило в дію. Такі ж рішення прийняли на засіданнях Тернопільського обласного та міського штабів з протидії коронавірусу. Відтак, карантин на Тернопільщині діятиме до 3 квітня. Грип типу А діагностували в жителя Тернопільщини, в якого підозрювали коронавірус. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Сьогодні в області було 2 випадки підозри на коронавірусну інфекцію. У другому випадку, за словами Володимира Паничева, грип виключили, зразок передали інфекціоністам, які проводять аналіз на ГРВІ. Загалом на Тернопільщині зареєстрували 20 підозр на коронавірусну інфекцію. В 13 осіб коронавірус не підтвердили, розповів Володимир Паничев. Аналізи 6 людей досі досліджують. За словами Володимира Паничева, всі зразки відправляють на дослідження до Києва. Відповідно до алгоритму, затвердженого міністерством, всі матеріали, які були у нас в дослідженні, незалежно від результату, відправляються до Київської референс-лабораторії. Ми маємо тест систему, але загально прийнята технологія в усьому світі, що на початках епідемії в країні всі результати тестуються в референс-лабораторії. Більше того, результати Київської референс-лабораторії так само перепровіряються референс-лабораторією Возівської, європейської. Всесвітньою організацією охорони здоров'я дуже цікаво, чи немає різниці між тими вірусами, які циркулюють в різних країнах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 229 289 людей в понад 150 країнах світу. Від інфекції померли 9 324 особи, видужали 84 557 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 35 713 людей. Там видужали 4025 осіб, померли 2978. В Україні сьогодні зафіксували 2 нові випадки коронавірусу. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, один випадок у Києві та один у Житомирі. Пацієнтів ізолювали. Загалом в Україні зафіксували 18 випадків інфікування коронавірусом COVID-19. 2 з них летальні, каже Віктор Ляшко. Президент Володимир Зеленський сьогодні підписав указ про призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша. Про це Суспільному повідомила речниця президента Юлія Мендель. Володимирові Трушу 39 років, народився на Івано-Франківщині, має вищу освіту. У 2002 році закінчив Національний університет «Львівська політехніка» за спеціальностями «Фінанси та філологія». У 2019 році закінчив Дубенську філію відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна». З 2002 по 2008 роки працював у податковій міліції Івано-Франківської області.
У 2016-2019 роках займався підприємницькою діяльністю. З листопада 2019 року був головою Рогатинської районної держадміністрації Івано-Франківської області. У Володимира Труша є дружина та донька. До призначення Володимира Труша головою Тернопільської облдержадміністрації був Ігор Сопель. Його призначили на посаду 31 жовтня 2019 року. Нагадаю, 22 лютого Ігор Сопель подав у відставку за власним бажанням. Його заяву Володимир Зеленський прийняв. Про це нам тоді повідомила речниця президента Юлія Мендель. За її словами, причина відставки – ситуація, яка виникла на Тернопільщині через евакуацію людей з Китаю. Нагадаю, з 18 до 20 лютого у Миколинецькій громаді протестували місцеві жителі. Вони виступали проти поселення 45 громадян України та 27 іноземців, евакуйованих із Китаю, в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребовлянського району. Тоді їхні звернення підтримали депутати Тернопільської обласної ради. Вчора президент Володимир Зеленський звільнив з посади Ігоря Сополя згідно з поданою ним заявою. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.